А рух відомий вам, який працює добре в на тимчасово піво, окупованому півострові Крим, а теж провів диверсію у Курській області. Що відомо, що наші агенти підірвали релейну шафу на одній із ключових залізничних гілок, через яку Війська Російської Федерації доставляють техніку та боєприпаси на курський відрізок фронту. Ця злізниця має стратегічне значення для росіян, оскільки забезпечує постійне постачання російської армії на передові. Прощення її роботи послаблює логістичну підтримку та ускладнює транспортно важливі з'єднання Росії Росіян на курському напрямку. А Власне, якщо говорити про курський напрямок, справді це. По відео ви бачили, так? Це не є такі якісь масштабні вибухи, детонації, але не в цьому ж суть. Суть не в красивій картинці, а в результатах. І справді наразі ця логістика не працює. Звичайно ж, росіяни її відновлять, але от, от кроками по маленьких підривах. Нагадаю, вам сьогодні от Ролелейну шафу підірвали. Буквально вчора, вчора також провели в дуже хорошу. Партизани на місцях в Самарі також підірвали місто, де рухалася також залізниця. Росіян, і це все ускладнює логістику. Якщо говорити про курський напрямок, то хочу вам сказати, що ситуація виглядає наступною 6-го, нагадаю, серпня розпочалася операція на цьому напрямку. Це був перший етап. Він був вкрай, якщо можна так висловитися, успішний для сил оборони України, тому що потужно зайшли в глибину. Деякі західні видання повідомляли, що, начебто, росіяни знали про наміри Сил оборони України провести цю операцію, начебто і накопичували сотні одиниць техніки. Ну але що вони там знали, і що накопичували? Воло, це одне, а результати бачимо інші. Є просування на десятки кілометрів. Це перший етап. Був нагадаю. Тепер етап наступний, тому що вже є більш-менш стабільні позиції, як і ворога, так і в силу оборони України. Відповідно, очікувати якихось проривів, змін масштабних. Напевне, не доведеться. Хоча за аналітикою військового експерта Костяна Машовця наразі ворог збільшує свій контингент саме на курському напрямку і на вовчанському, теж не якщо говорити саме про курський напрямок, що відомо, що на даний момент загальна чисельність російського угрупування… Розгорнутого на курському напрямку оцінюється приблизно в 40-41 тисячу військовослужбовців. Хоча очевидно планується довести її до позначки принаймні в 46-47 тисяч військовослужбовців. І щодо техніки, що планують росіяни на жовтень листопад цього року зосередити саме на Курщині, це до 160 тисяч. Танків орієнтовно 600 одиниць можливо трохи більше бойових броньованих машин, 260 одиниць артилерійських систем всіх типів та систем, починаючи з калібру від 100 мм. Ну і вище, так мінометні там 120 і та інші. 120 одиниць реактивних систем залпового вогню намагаються там зібрати максимально. Спробують зібрати 180 одиниць. одиниць. Ну, розуміємо, так що перші так звані контрнаступальні дії росіяни які вони дуже гучно. Називали в себе в пабліках. Нагадаю вам, що 10, 11, 12 вересня всі зетваєнкори як один почали галготіти, що мовляв на Курщині, розпочалися в їхні визвольні якісь операції. Ну вони накрилися, знаєте, як кажуть народі, мідним тазом, тому що намагалися вони через снагось до Любімовки. Проходити а в той момент якраз наші сили оборони прорвали кордон, і на даний момент до речі прорвали вони в районі веселе в напрямку Глушкове. І вже тепер відомо, що Веселе частково контролюється повністю повністю під контролем сил оборони України. Хочу також вам сказати, що росіяни дуже увірували в себе і на схід від позиції наших на Курщині. В районі Борки на саме пункт і Якщо на карту подивитися, це відсутні трішки південно-східніше. Росіяни вирішили використати колони техніки, і відповідно полями рушили на наші позиції. Ну, по-перше, рушили, тому що ми поляці не заміновані, ніхто їх не встиг замінувати. І вони подумали, що отут ми можемо прорватися. Ні, тому що Сили оборони України в комбінованій роботі і дронами і артилерією розпрощили колону техніки. Видово просто феноменальне. Колону техніки на цьому напрямку знищили. Якщо говорити про важкий східний напрямок, поговоримо трішки про те, що відбувається на фронті. Що відомо на дану мить? Ну в першу чергу хочу вам сказати, що є зміни в 72-й бригаді. Нагадаю вам, 72-га бригада це яка. Два роки, два з половиною роки захищає Вугледар і Вугледарський напрямок. Просто феноменальні воїни. Просто велика подяка і низки уклін. Те, як і скільки вони знищили на цьому напрямку і живої сили противника і техніки, це напевно є рекордсмене. Цього повномасштабного вторгнення нагадаю вам лютий січень 23-го року в лобових атаках на Вугледар 135-та бригада морської піхоти, елітка російська вирішили, що вони зайдуть вугледар. Все, куди вони зайшли, це в українську землю, тому що стільки техніки, десятки техніки, сотні техніки там зараз навколо вугледара, просто таке руїни техніки росіян. Ну а вже про живу силу, про їхніх окупантів я мовчу, тому що там йде нашарування шарування того, що від них. Залишилося. Більше того, я вам хочу сказати, що оця от славетна російська 135-та морпіхи, вона вже мала, якщо я не помиляюся, повних два цикла ротації. Ну тобто як ротації, настільки вони були розбиті, командні їхні ударні кулаки, що їм довелося повністю змінювати склад завдяки 72-й бригаді, відповідного 155-та морпіхи Російської Федерації, які були в 23-му році, і зараз це абсолютно різні підрозділи, тому що їх винищили. Не один раз до чого я веду. Так, от командира 72-ї бригади Івана Вінніка е звільнили. Він зробив відповідний допис у себе у соцмережі, де сказав наступне: для мене честь бути частиною чорних запорожців. І той зв'язок, який утворився між нами, залишиться назавжди. Вчіться, боріться, не опускайте рук і впевнено крокуйте до нашої перемоги. Написав полковник власне в себе на в соцмережах. А що передувало цьому? Два десь орієнтовно 20 вересня від опартивного командування північ поступила інформація. Мовляв, Івана Вінніка перевели полковника на переведуть на якісь вищі кращі посади. Ну і будемо сьогодні говорити з нашими військовими експертами, правда, не в цій годині про те, чи <кій> хорошим є рішення. Тобто, ну мене вправі оцінювати, але проговорювати. Це рішення, тому що ми розуміємо, під вугледаром зараз ситуація критична. На східних частинах міста ворог зайшов вже забудова, намагається закріпитися. Чому так? Не тому, що там 72-га бригада почала гірше працювати. 72-га бригада втомлена. 72-га бригада в тому числі так серед наших захисників, які там є в день і ніч без е, якоїсь хвилинкові хвилини відпочинку. Працює на цьому напрямку. Плюс росіяни кинули величезну е, резерву на, е, на цей е, вітанок фронту. Про це казав і радник мера Маріуполя Петро Андріщенко, що останні дні 5 тисяч особового складу було підкинуто саме до вугледару. Ну і власне до чого я веду? Що от е, ротація зміна керівника? Людини, очевидно, яка за два з половиною роки знає кожен куточок вогледару, знає кожного свого бійця, знає кожен окоп вогневу точку і знає точно, де і як ворог може просуватися. Кажу, що знаючи кожну піщинку на цьому напрямку, тепер ставлять іншого керівника. Ми не знаємо кого поставлять. Можливо, хтось хто також на цьому напрямку працював. Але сам факт зміни, коли підрозділ напевно буде змінювати свої позиції, тому що вогледар, напогадає вам в такому на в підкові і в оперативному оточенні. Будемо про це говорити. Глава офісу президента Єрмак пояснив, чим план перемоги відрізняється від формулу. Миром за словами Єрмака за підсумками візиту до сполучених штатів Америки стало зрозуміло, що наші партнери розуміють наші дії, переломну важливість курської операції, наші стратегії, наших потреб. Вони розуміють стратегію розвитку та того в чому полягає план перемоги, і чим він відрізняється від формули миру. Глава офісу президента також зазначив, що план перемоги створює умови для того, щоб формула миру почала виконуватися, для того, аби ми перестали думати про те, що там у голові в божевільних володарів Кремля. Щоб наш мир наступив саме через силу, щоб Україна була сильною, Україна була такою, яка зможе отримати справедливий мир. Пряма мова Єрмака. Ми відчули повне розуміння такої позиції. Є безумовно питання непрості, над якими потрібно працювати. Це не відбудеться за один день. Ну і власне, якщо говорити про формулу миру, хотів би знати про Швейцарію, тому що що Швейцарія? От МЗС, наше вже. На це відреагували, тому що Швейцарія неочікувано підтримувала підтримувала так званий план мирний план Бразилії, Китаю. Нагадаю вам, Китаю Китаю було запропоновано 12 пунктів, потім 6 пунктів. І ці 6 пунктів також підтримала Бразилія. Тепер це підтримує Швейцарія і Угорщина. Про Прогорщину окремо зараз поговоримо. Але суть в тому найголовніше в МЗС вже висловили розчарування інформацію про те, що Швейцарія підтримала так звану мирну ініціативу Китаю, Китаю, та Бразилії щодо України. І що найцікавіше, логіка дії Швейцарії тут не зрозуміла. Чому тому, що нагадаю вам, саме Швейцарія приймала перший саміт миру за участю України і сотні країн. І відповідно тепер вони підтримують альтернативну якусь незрозумілу річ Китаю, Бразилія. Нагадаю, Китай не був присутній на саміті миру. І що найцікавіше, що ж ми знаємо основні умови, так що нічого про Україну без України, і тут Швейцарія підтримує. Китай, який каже, що ми нічого не надаємо Росії, як, які ми відсторонені взагалі там від е, війни Росії в Україні, тут вони пропонують якийсь план. Теж якось погодьте з дико звучить. Ну і найцікавіше, що оці от шість пунктів так званого плану миру від Бразилії та Китаю, там відсутнє посилання на статут. ООН е, там немає прямої згадки про. Територіальну цілісність України. Найцікавіше, найкращучеше, що коли там Китай там, пропонував свої 12, ще на, на початку цього року, в травні місяці, теж згадував Ван і, який їздив Хуей, верніше, їздив по турне і розповідав про ці 12 е, власне, пунктів. Там була згадування про територіальну цілісність і по повагу територіальної цілісності. В цьому вже варіанті його немає. І Швейцарія це підтримує, що найцікавіше, Окрім Швейцарії, це також підтримала і Угорщина. Про це сказав міністр закони справ е, Сіярто. І от е, буде візит нашого е, нового очільника МЗС Сібіги до Угорщини, і вони напевно теж про це будуть говорити. Борель так це є вико, е, високий представник ЄС із закордон справа. Він сказав наступне, згадавши про Угорщину про підтримку. України, що європейський союз буде далі підтримувати Україну, ем, якщо буде варіант, що США знову, скажімо так, затримуватимуть, відмовлятимуться від якихось певних ем, зобов'язань, які на себе брали. І він згадав про Угорщину. Процитую Борель є певні країни-члени, не так багато, можливо, лише одна. Звичайно, не наймогутніше, які починають думати категоріями капітуляції, говорячи про мир. Звісно, ніхто не вживав слово капітуляція, але їхні підходи цілком еквівалентні. Я вперше бачу, що держава-член Європейського союзу бере участь в зустрічі, скликаній Китаєм і Бразилією, аби обговорити мир з іншим підходом ніж план Зеленського. Він додав Борелі, що не унікальний випадок і висловив. Упевнені, що такі настрої не призведуть до пандемії серед е, держав-членів. вам нагадаю, що Угорщина неодноразово висловлювала антивніше влада в Угорщині, давайте так коректно говорити, висловлювала е, антиукраїнські е, свої тези. Нагадаю вам, що Орман, ставши, коли Угорщина на півроку е, європейський союз, відповідно, він відразу полетів в Москву. Потім Полетів в до Києва. Зізнався згодом Орбану, що бачення того, як має завершитися війна, кардинально різне. Що в окупантів, що в Україні такі дуже на, на другий рік війни на той момент мав уже давно знати, які плани в Москви, які плани щодо своєї території в Україні. Ну але продовжує продовжує Орбан співати під дудку Москви. Знову ж таки, дуже сподіваюся, що правда ці вибори будуть аж в квітні. 26-го року, що такі органа вдасться змінити на цьому напрямку. Ми розуміємо, що тоді політика Угорщини зміниться. Москва, Барнаул, Дагестан і ще десяток російських міст, де регулярно трапляються потужні пожежі. Чому так? Тому що. Техногенні аварії це ознака компетенції, що дуже сильно просіли в експлуатації і будівництві в Російській Федерації. Про це кажуть самі ж росіяни, плюс зношення інфраструктури, навіть офіційні структури та юдичні особи все більше нагадують банальних заробітчан шабашників. А це явище системне, Тому такі аварії будуть продовжуватися і надалі. Попереду до речі, зима нагадаю вам, що офіційні представники Росії так казали наступне: що Житлово-комунальний комплекс і всі комунікації в Росії вони. Зношені на 80-90%. і суть в чому суть в тому, що також і в Україні зношені, але тут є маленький нюанс, тому що Росія напала на Україну і розповідає, як вона розвиває і як вона їхня економіка росте. Але вони дуже і дуже перебувають в плачучому становищі про пожежі і системність того, що відбувається в Росії у столиці Російської Федерації в Москві в ніч на 30 вересня сталася сильна пожежа у будинку житлового комплексу Селіґарсіті. Вона Пожежа супроводжувалася серією вибухів попередньо через газові балони. Про це повідомляють в Росії їхні засоби масової інформації а також їхні, власне. Міністерство надзвичайних ситуацій Пожежа сталася у московському районі, Дегуніно на ілеменському проїзді вогонь піднявся з 5 по 8 поверх. Ви бачите, російські так звані змі пишуть, що мешканці палаючого ЖК рятуючись від полум'я, влізали на карниз. Крім того, через вогонь одна людина зістрибнула з вікон вниз, пізніше була госпіталізована. Як передає телеграм-канал, маш серія вибухів почали руйнувати конструкції цього будинку житлового комплексу Селіґерсіті. Також повідомляє. Що через вибухи розлетілися вікна на десятки метрів, палаючої будівлі. Місцеві надзвичайники проводять евакуацію. Про Барнаул там масштаби значно більші. Площа пожежі на меблевій фабриці у Барнаулі збільшилась у 37 разів. І тепер становить 6 тисяч квадратних метрів. Місцеві жителі Барнаульські скаржаться на сильний запах. В повітрі, який пошириться по всьому місту, пожежники намагаються загасити вогонь, задіявши пожежний потяг, який привіз 122 тонни води, та побоюються, що вогонь може перекинутися на сусідні сховища пала. Ось ви бачите ці резервуари, резервуари. Перепрошую з паливом. Вони наразі вогонь їх не зачепив, але дуже близький до того. Ну і звичайно ж, Дагестан нагадаю вам, там були підірвана. Вибухнула їхня а, заправна станція. Велика кількість жертв, і от на сьогодні, на 30 вересня, чергова пожежа в їхньому якомусь готелі в Дагестані знову ж таки повторюся. Це несе вже системний характер через те, що все, що відбувається в Росії, і всі кошти, які виділяються, це на війну в Україні. Нагадаю вам, що Блумберг повідомляв, що проект бюджету, який ще не оголосили в Російській Федерації, відповідно, там 40% заточено піде війну з Україною. А видатки на медицину на освіт. То на от власне нормальні е, якісь умови для того, аби все будувати. Звичайно, зменшується і це на цьому буде надаватися менше уваги, тому такі пожежі матимуть знову ж таки системний характер. Ну згодом ще згадаю про пожежу сполучених штатах Америки, але от хочу сказати про наступне: що джерела НВ, нагадаю вам, це авторитетне в Україні видання. Інакше би не згадували ми і не казали про це. Зі своїх джерел кажуть наступне, що очільник головного управління розвідки Кирил Боданов може позбутись свого посту, може незабаром. Його можуть звільнити депутати Верховної Раді від е, слуги народу, кажуть що наразі такі варіанти не розглядаються, але знову ж таки джерела невели кажуть наступне. Ймовірно, вже набрали е, обрали Буданову наступника за припущеннями джерела НВ новим керівником головного управління розвідки. Може стати 55-річний Олег Іващенко, який нині обіймає посаду голови служби зовнішньої розвідки України. Нагадаю вам, що цю посаду він отримав в березні цього. Року президент США Джо Байден підсумував візит Володимира Зеленського. Лідер Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що Україна переможе у війні з Російською Федерацією. Такими словами він супроводив відео з підсумками зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським, написавши, Україна переможе у цій війні, і Сполучені Штати продовжуватимуть стояти поруч з нею на кожному кроці цього шляху. Написав Байден у мікроблозі. Твіттера, тепер він називається ікс у відповідь. Зеленський подякував Байдену а також обом партіям у конгресі та всім американцям за провідну роль у підтримці України та свободи. Він зазначив, що наразі. Країна готується до наступного Рамштайну. Ця життєво важлива допомога допомагає нам захищати наш народ, нашу незалежність і свободу. Ми особливо цінуємо зусилля президента Байдена зі згуртування глобальної солідарності з Україною. Ми повинні перемогти у цій війні разом. Україна, Сполучені Штати і весь вільний світ, і ми переможемо. Відповів президент. Також Зеленський прокоментував чергові ядерні погрози диктатора. Російської Федерації Володимира Путіна Відповідну заяву український лідер зробив в тому ж таки інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Цитуємо: ніхто не знає, що у нього в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час. Або ні, я впевнений, що він це зробить. Я не впевнений. Я ділюся з вами тим, що думаю, але я не Путін. Дякувати Богу, сказав Зеленський. Водночас глава держави вважає, що російський диктатор любить своє життя і тому має боятися застосовувати ядерну зброю. Цитуємо гаранта. бо він не завжди адекватний, бо жодна адекватна людина не може просто отак прийти в Україну і робити те, що він зробив. Я думаю, що він любить своє життя і те, як він керує життям інших. Саме тому я думаю, що він має боятися використовувати ядерну зброю, додав наш президент. Зазначу раніше диктатор Владимир Путін провів засідання постійної ради безпеки Російської Федерації з ядерного стримування та Розширив список умов, за яких Російська Федерація може застосовувати ядерну зброю, він запропонував зокрема розглянути як підставу для застосування ядерного удару масовану повітряну атаку неядерними засобами, зокрема безпілотниками. Ну і власне нагадаю вам, що також він повідомив наступний диктатор: що якщо неядерну країну підтримує ядерна держава і допомагає їй або бере безпосередню участь. А Росія розглядатиме це також як привід для, як він каже Путін, ядерного стримування. Тобто ядерний удар вони називають ядерним стримуванням. Нагадаємо їхні ці фрази відхід з позиції, вони називали е, такі складні рішення. Це атака в інший бік. Ну там вже багато було і мемів про висловлення вищого керівництва Російської Федерації. Власне, якщо говорити. Про е, республіканців ми що назвали Дональда Трампа, так Ой, перепрошую, Джо Байдена демократа, то власне висловився після того, як Володимир Зеленський покинув Сполучені Штати Америки, відповідно, вийшов на подіум кандидату віце-президенти від республіканців, яких якого призначив власне рекомендував Дональд Трамп звати його Джей Ді е, Достатньо молодий політик, достатньо неавторитетний, і як вже ми встигли всі. Переконатися, відповідно, не вміє ще ем, доволі адекватно і дипломатично висловлюватися е, в політичних колах, тому що він зараз виглядає трішки такою ем, особою, яка з, на себе бере занадто багато е, висловів і зобов'язань, маючи не сформовану ще свою політичну кар'єру і не маючи політичного авторитету, так от через день після зустрічі Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Сенатор від Огайо Джей Дю Венс розкритикував українського президента. Про це пише видання New York Times. Виступаючи в Нью-Тауні, штат Пенсильванія, Венс розпочав свою промову критикою Зеленського за те, що він разом із губернатором штату Джошем Шапіро, демократом, відвідав збройний завод у Скрентоні. Він приїхав, щоб проводити передвиборчу кампанію. Разом із керівництвом демократів цієї країни ми витратили на Україну 200 мільярдів доларів. Знаєте, чого б я хотів, щоб Зеленський приїхав до Сполучених Штатів Америки? Скажіть спасибі людям Пенсильванії та всім іншим, сказав Уенс. Ну хочу вам нагадати, що якраз був на цьому заводі президент Зеленський, якраз був він в штаті і Якраз Зеленський подякував за підтримку кожному. Працівнику на цьому заводі. Тому Дівенс, або ти краще поглядай відео, яке публікується в Асполучених Штатах. Ну і нагадаю вам, що все по це таке знаєте на колінці було такий скандал з республіканцями, певною частиною республіканців. Треба бути коректним. Написано про візит Володимира Зеленського на завод виготовлення 155-го калібру снарядів для артилерії, начебто, це є втручання вибори. Президента Сполучених Штатів Америки, тому що в Білому домі представники Білого Дому відразу ж нагадали республіканцям Джей Дю Дональду Трампу. Відповідно, що два місяці до того. Був uh, подібний візит Володимира Зеленського в штат Юта, де він виключно в оточенні республіканців прибув і чомусь тоді e, не казав так Трамп і Джуає, що це є вплив на вибори і намагання вплинути на перебіг передвиборчої кампанії. Російська пропаганда не припиняє дивувати. Я вам Нагадаю, що напередодні речниця м -м, Міністерства закордонних справ чи там помічниця Лаврова Марія Захарова. Почали розповідати активно та й загалом в Росії зараз це одна з тем ключових: як же ж подавати курський провал Російської Федерації? Вони в знаєте, що собі наступне спочатку. розповідали, що тотальне мародерство відбувається на території, які яку тимчасово контролюють сили оборони України. Ну, а тепер в них новий наратив. Вони розповідають, що сили оборони України створюють на курському напрямку. Концтабори. Ну, і відповідно, зараз ви бачите кадри, на жаль, продемонструвати ми вам а, зі звуком не можемо через ненормативну лексику і також російську мову, але я вам м -м, передам суть. Цього віду так, от українські воїни показали мешканцям міста Суджі на Курщині заяву спікера Російської МЗС Марії Захарової про звірства збройних сил України на території Російської Федерації. а Також констабори після цих заяв одна жінка, ця от жінка вона коротко прокоментувала, перше слово. Я не можу сказати, а її потім назвала її. «от же ж. Тому що і самі росіяни в Курській області прекрасно розуміють е наскільки це є брехня і пропаганда. Більше того, сам факт цього відео вже спростовує е частково те, що каже Марія Захарова, тому що наші воїни спокійно спілкуються з людьми, показують їм відео. Ви ж бачите, так. Невимушена обстановка, люди на вулиці, люди в приміщеннях. Тобто, це мало нагадує якось концтабори. Та й загалом, якщо говорити про військовополонених, наголошу так, росіяни, які перебувають в полоні в Україні, для них це як, начебто, нове елітне життя, тому що вони своїх хащів. Йдуть, підписують контракти з надією отримати мільйони рублів, яких вони ніколи не бачили, не чули і не нюхали. І, відповідно, вони потрапляють на війну, намагаючись збувати українців, їх беруть в полон, і далі в них починається зовсім інше життя: триразове харчування без алкоголю, всі відповідні процедури. Ми вам демонстрували кадри, як вони мають умови для того, аби засоби особистої гігієни помитися, вичухатися. І коли відбувається обмін. На якій дуже неохоче, до речі, де Російська Федерація вони повертаються всім і їх не впізнають. Не тому, що не впізнають, бо вони змарніли, а тому, що вони зовсім інакшими людьми з полону повертаються. Віддіжені, рум'яні щоки, і більше того, вам скажу вони мають змогу там і в полоні в Україні працювати, заробляти, ходити в спеціальні магазини, купувати собі якісь там солодощі. Тобто наголошу в полоні військове полонення Російської Федерації себе почувають в рази краще ніж в себе на болотах. Ну, це на жаль, я не знаю, як це оцінювати, тому що ми бачимо, як повертаються наші герої, і які, в якому вони стані. Я не кажу навіть вже про те, що вони ході. Я не кажу про те, що вони їжі нормально абсолютно не бачили. Е тортури тотальні і те, їхній психологічний стан. Про те, як вони з боязню навіть е сини реагують на своїх матрів, які їх обіймають. Вони з осторогою дивляться, тому що. Роками в полоні їх катували, і вони очікують небезпеку з будь-якого боку. От такий от стан. І більше того, я вам хочу сказати: Червоний хрест, який вже давним-давно до нього є запитання, особливо з, з українського боку. Відповідно, вони не мають навіть доступ до наших військовополонених. В нас в Україні вони мають в Росії. Абсолютно ніхто не має доступу. Я вам нагадаю, що коли е, будь-які намагання якихось міжнародних організацій потрапити на ті території, які е, тимчасово е, окупувала Росія або ж до наших полонених, е, вони ссилаються всі на безпеку саме тих міжнародних організацій, представників тих організацій, які е, хочуть відвідати в тому числі наших. Полонених прикриваються чим можуть. Хоча магате і ГРОСІ, які там цьомкався з Путіним, спокійно заходить на атомну електростанцію в Запорізьку. Більше того, вже неодноразово я вам нагадаю, що до Запорізької атомної електростанція можна пройти через контрольно-пропускний пункт Васильівка. І власне там є міст, і як мінімум двічі, коли наші воїни супроводжували. Місію МАГАТЕ. з нашого боку, відповідно, Росіяни дистанційно мінували міст, а потім розповідали, що це саме Сили оборони України намагається підірвати місію МАГАТЕ. Ну так от цинічно вони діють. Щодо Дюенса, я в попередній годині вам розповідав, що е, цей от кандидат в е, віце-президенти від республіканців, віце президенти Дональда Трампа в разі його перемоги на виборах е, в США. Власне, він почав розказувати, що США е, Витратили так, от він сказав, 200 мільйонів мільярдів доларів на Україну видання в Сполучених Штатах Америки провели розслідування, оцінили цифри, оцінили видатки, і сказала наступне: що виробництво артилерійських снарядів для армії України перетворилося на справжній подарунок. Для збройної промисловості сполучених штатів Америки компанія підрядник General Dynamics відкрила понад 200 робочих місць на заводі в місті Скрентон у північно-східній Пенсильванії, де Випускають 155 мм міліметр снаряди. Про це перше видання, The Washington Post. Нагадаю вам, саме на цей завод е приїздив Володимир Мартанського минулого тижня, і через що був великий скандал з боку республіканців. Загалом, після початку повномасштабного вторгнення російської армії, Сполучені Штати Америки виділили, не, як каже, витратили Дівенс Україні 175, а не 200 Мільярдів доларів військової допомоги. При цьому більша частина грошей залишилась в Сполучених Штатах Америки. Військові заводи отримують стабільні замовлення. Військовий підрядник Джентекс у сусідньому сусідньому Daily збільшив штат співробітників на 10% за останній рік. Німецька скляна компанія Шот, що виробляє високотехнологічну оптичну продукцію для цивільних і військових потреб у місті Дурієя за останні 5 років відкрила десятки нових робочих. Позиції вироблені в Крентоні боєприпаси відправляють в Айову. Там їх оснащують вибухівкою і детонаторами перед доставкою в Україну або союзникам по НАТО. Наскільки процвітаюча справа допомагає подолати економічний спад через десятиліття після закриття вугільних шахт і текстильних фабрик, рівень безробіття в скрентоні був щонайменше на 2% вищим ніж у середньому по країні. Повідомив професор-економіст з університету. Після початку війни в Україні показник безробіття став часто вищим за національний для президента США Джо Байдена, який жив у Скрентоні до 10 років, оборонне виробництво – це благо для України і бальзам від економічного занепаду, підкреслюють журналісти. Та й загалом неодноразово вже повторювалися їх дві ключові. Тези, що всі кошти, які виділяють Штати Америки, лева тотально лева частка цих коштів залишається в Сполучених Штатах Америки. Вона йде на виробництво, на зарплати м -м, співробітникам американцям, збільшуються робочі місця, про які ми щойно вам розповіли, і ваш тонпост проаналізував. І найцікавіше, що велика кількість саме цих оборонних підприємств вони належать саме республіканцям. Тому всі заяви Джоба перепрошую Дональда Трампа, а тим паче Джі Джей Діуенса, вони є абсолютно безпідставними. Про Вугледар хочу ще вам сказати кілька слів, тому що знову ж таки ми звертатимемось до кхм, власне, е західних аналітиків і видання Більд Неодноразово ми на них посилалися, згадуючи, тому що видання більд є їхній кореспондент. Юліан Рьопке, і цей Юліан Рьопке часто оцінює те, що відбувається на фронті в Україні. Ми часто його критикуємо, тому що він використовує лише онлайн якісь мапи. Дуже часто буває, він некомпетентний. Дуже часто до речі плутає населені пункти, відносячи їх до інших областей або називаючи неправильно. Але загалом. Варто відзначити, що все ж таки Рьопки е, в контексті того більше ніж будь-хто в Німеччині, що відбувається в Україні. Так, от Більд і Рьопки кажуть, що збройні сили України ще можуть відстояти в Огледарах, що отримують лінію постачання на північ від міста. От ви зараз бачите мапу, це схід в Бачите, забудову і е, е, скупчення ворога червоним е, Фломастером замальовано, де намагаються атакувати росіяни. Так от російські війська вже два роки намагаються взяти місто Воглодар на Донеччині, де колись жили близько 10 тисяч осіб. Багатоповерхівки і будинки серед степу стали справжньою фортецею, яку успішно обороняє 72-га бригада збройних сил України. В останні дні Збройні сили Російської Федерації посилили атаки на Володар, оточили його з трьох сторін та увійшли до міста з південного сходу. Ну, південно-східного треба бути коректнішим, українці отримують єдиний шлях постачання на північ у напрямку Курахового. Росіяни скидають із повітря на місто листівки з вимогою здатися. Якщо бути точнішим, коригувати рьопки, то власне ми говоримо не про Курахове саме, а поміж Кураховим і Волгодаром, в 10 кілометрах орієнтовно від Волгодару, є богоявленка. Ну, власне, логістика з цього населеного пункту під вогневим контролем росіян. Ну от, власне, якщо. Відбити цю вогневий контроль, зменшити принаймні так, то Вогледар може триматися. Хоча, якщо чесно, ситуація там вкрай непроста. Тим паче, що з маріупольського напрямку, начебто, було перекинуто до п'яти тисяч живої сили противника.